В опалювальний сезон із новою котельнею. Концерн «Міські теплові мережі» проводить роботи у школі та в дитячому садку по вулиці Молочній. В школі навчається більше 300 дітей, а у дошкільному закладі півсотні. З початку свого існування будівлі опалювалися окремо власними котельнями. Цього ж року тут запроваджуються енергоощадні технології. Вони передбачають створення єдиного теплового пункту. Благодаря реализации этого проекта мы экономим топливно-энергетические ресурсы, в частности природный газ, электроэнергию, порядка 36 тысяч гривен в год. Здесь, согласно проекту, предусмотрена прокладка в сумме около 300 метров энергоэффективных предизолированных трубопроводов. Старі труби були в експлуатації більше 30 років, ще з початку будівництва школи та дитячого садка. Нині концерн міняє їх власним коштом, а це майже 700 тисяч гривень. Підрядники запевняють, що роботи завершать до 10 жовтня. По котельній заміняємо старі задвіжки, насос, прокладуємо там 76-ю і ведемо трасу вдоль школи. І в дитячий садок. Складності ніяких.